Вітаю тебе і запрошую на сумісну медитацію, а може сумісну молитву. Ти можеш називати це як хочеш, як знаєш, як тобі зручно. Але це потрібно нам і мені, і це потрібно тобі. Просто заплющуй очі, якщо хочеш. Не обов'язково вглядатися в відеорядочок, він нічого тобі не дасть. Важливіше зосередитися і сконцентруватися на тому, що ти чуєш. Якщо не хочеш, не заплющуй очі. Ти можеш дивитися в вікно, а можеш зазирнути всередину себе, всередину свого внутрішнього світу. Повторюй за мною, або просто слухай, пропускаючи через себе кожне почуте тобою слово. Слухай, повторюй. Повторюй, слухай. Нехай кожне слово проникне всередину. Потрібно мені, це потрібно нам. Я здорова людина. Кажи своє ім'я і повторюй. Я твоє ім'я, здорова людина. Я здорова людина. Я здорова фізично. Я здорова психічно. Я цілком здорова людина. В мене міцне здоров'я. Моє тіло молоде і сильне. Моє тіло красиве і струнке. Моє тіло гнучке і пружне. Мій організм бездоганний. Мій організм прекрасно працює. Кожна клітина мого організму бездоганна. Кожний орган мого прекрасного організму працює ідеально. Мій організм легко відновлюється. Кожна клітина мого тіла відновлюється. Кожна клітина мого тіла прекрасна. Бездоганна, здорова. Мій організм легко і самостійно омолоджується. Час для мого тіла йде у зворотньому напрямку. З кожним днем моє тіло стає красивіше. Я здорова людина. З кожним днем моє тіло стає молодше. З кожним днем мій організм зміцнюється. Мій організм легко відновлюється, легко зцілюється самостійно від хвороб, від стресів, від всякого зла. З кожним днем покращується моє самопочуття. Я добре себе почуваю. Я ідеально себе почуваю. Я енергійна людина. Я активна людина. Я відчуваю в собі силу жити це прекрасне життя. Я відчуваю в собі силу жити це прекрасне життя. Я відчуваю потребу жити цікаве життя.
Я відчуваю потребу жити цікаве життя. Я відчуваю потребу жити радісне, повноцінне життя здорової, щасливої людини. І я можу це. І я можу це. Я роблю це. Я живу життя щасливої, здорової людини. Крок за кроком, день за днем, моє життя змінюється на краще. Крок за кроком, день за днем, моє життя змінюється на краще. Все, як я сказала, сказав, так і відбувається. Як істинно те, що я ці слова сказала, сказав, все так і стало. Спочатку слово було, і це добре слово в моє життя увійшло. І це добре слово в моє життя добро притягло. Якщо вам важко повторювати ці слова, тому що вони, ну, можливо, контрастують з реальністю, це не страшно, це нормально. А якщо в житті все не зовсім так добре, так радужно, так сяюче, як хотілося б, але ми намагаємося зцілити себе і налаштуватися на частоту позитивних змін. Це так само, як кажуть, рекомендують психологи, де? Подивитися в дзеркало і посміхнутися собі. Але ж ми знаємо, як це буває важко, коли багато проблем, хвороб, погане самопочуття, і все здається, як сніжний ком, просто все отак от разом вдарило, впало, да, на голову. Ми розуміємо, що ну як, чому я буду посміхатися собі, дивлячись в зеркало, немає чому посміхатися, але треба. Треба змусити себе. Це так само, коли ти не хочеш їсти, да, але ти розумієш, що тобі якусь корисну їжу все ж таки треба покласти в рот і пожувати, щоб організм твій отримав ті поживні речовини. Хочеш, не хочеш, а треба, да? Коли тобі не хочеться зранку вставати, але ти розумієш, що це треба зробити для життя, і це треба зробити так, налаштуватися на ті частоти, щоб отримувати від цього задоволення. Тому що коли ми впадаємо так низько в ці усі депресії, в ці негаразди і занурюємося в них, ми наче потопаємо, і все важче і важче, наче винирнути з цього все. Але треба це зробити. Треба. Треба довіритися і боротися. Я не хочу казати, що життя – суцільна боротьба, але іноді все ж таки треба зробити той крок, той стрибок, той ривок, і хоча б почати це в такій формі. В такій формі, як розмова з собою. Ти можеш назвати це аудіотренінг, ти можеш назвати це молитва, як хочеш, хто як називає. Але якби це не працювало, ну хоч трошки якби не працювало, ніхто б цим не займався. Так, комусь треба достатньо послухати таке один раз. Комусь достатньо послухати 5 разів чи 10 нехай, а комусь треба і 100 разів, і 200, і навіть 1000. Але на тонкому рівні вібраційному будуть відбуватися, почнуть відбуватися саме ті позитивні зміни. У когось це швидше, у когось це
повільніше. Все, звісно, залежить від людини, від її нервової системи і від того, як вона в це вірить чи ні. Та незалежно від цього, позитивні зміни почнуть з'являтися в твоєму тілі, в твоїй свідомості. Спочатку було слово.